Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії, де вас працює Анастасія Чачко. І у цьому випуску дивіться про таке. З 9 вересня тернополяни зможуть закупити газ на зимовий період за літніми цінами. 14 мешканців будинку, що на Живова, 26, біля Тернопільської міської ради протестували проти будівництва гаражів на їхній вулиці. 170 велосипедистів беруть участь у чемпіонаті України з велоспорту на шосе, який сьогодні стартував на Тернопільщині. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка підписав накази про звільнення з посад прокурорів 8 областей. Серед них – прокурор Тернопільської області В'ячеслав Перч. Про це йдеться на офіційному сайті Генпрокуратури України. Також Руслан Рябошапка сьогодні звільнив прокурорів Волинської, Івано-Франківської, Кіровоградської, Луганської, Львівської, Рівненської і Сумської областей. Нагадаю, раніше генеральним прокурором звільнено прокурорів Вінницької, Житомирської, Одеської і Черкаської областей. З 9 вересня тернополяни зможуть скористатися програмою «Газовий депозит», яка передбачає можливість закупити природний газ на зимовий період за літніми цінами. Про це сьогодні повідомила заступниця директора «Тернопільміськгазу» Галина Гулюха. За її словами, це акція «Нафтогазу України». Долучитися до неї раніше не могли, оскільки не мали підписаної угоди з «Нафтогазом». Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Ми запитали у тернополян, чи знають вони про програму «Газовий депозит». Наперед, щоб можна заплатити і зачадзити собі так, якби наперед. Можна. Чула таке. Оцим державним програмам, які стосуються оплати комунальних послуг, трошечки з осторогою ставлюся, тому що це настільки невпевне наші кроки. Ніби хороше, але воно вилізе одинаково. Я небагато, в мене одна кімната, і мене не дуже це питання турбує. Ви знаєте, ми ще з дружиною остаточно цього питання не вирішили, бо тому що це треба буде, якщо на цю кубатуру газу, яку ми платимо, то нам треба буде виклати досить таку суму, яку ми не в спромозі відразу заплатити. Заступник директора «Тернопільміськгазу» Галина Голоюха каже, люди цікавляться новою послугою. Пояснює причини, через які не змогли досі підписати необхідну угоду з «Нафтогазом України». Ми звернулися в Ощадбанк. Спочатку ми звернулися в другий банк, щоб ми відкрили рахунки. У нас вся затримка була з рахунками. На сьогодні ми подали всі документи в «Нафтогаз», ми відкрили рахунок окремий для цієї послуги. Очікуємо, що сьогодні вже він буде підписаний, і з понеділка ми вже будемо приймати заяви і підписувати додаткові угоди. Для того, щоб укласти з нами додаткову угоду, необхідно паспорт та ідентифікаційний код. Додаткова угода підписується до договору на постачання природного газу. Хто ще не має укладений договір, додатково треба взяти документ на право власності. Галина Голоюха розповідає, послугу «Газовий депозит» запроваджують, щоб люди зекономили свої кошти. На запитання, скільки грошей можна буде заощадити в опалювальний сезон, відповіла. Все буде залежати, яка буде вартість восени. Тому що обіцяють, що ціна може піднятися. Ми цього не знаємо, бо ціни встановлює Кабінет міністрів. Які ціни доведуть, такі нам і будуть. А скористатися може будь-хто, але не пільговик і не ті люди, які отримують субсидії. Кожен собі прораховує, він може замовити будь-який обсяг. Чи він має тільки споживання по газовій плиті, чи індивідуальне опалення, чи приготування їжі. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. В Україні програма «Газовий депозит» стартувала 23 серпня. Скористатися послугою можна до 25 вересня, повідомила Галина Голюха. О пів на 10 під стіни Тернопільської міськради із плакатами прийшли 14 жителів будинку на вулиці Живова, 26. Вони вимагали від депутатів відмінити рішення від 6 червня, яким депутати безоплатно надали 12 земельних ділянок на вулиці Живова, 26 в Тернополі під забудову індивідуальних гаражів. Нагадаю, о 9 годині в міськраді розпочалася сесія, на якій був присутній 41 депутат. Детальніше далі. В руках людей плакати «Ні мафам» перед будинком Живова, 26, які гаражі в центрі міста, руки геть від зелених насаджень, дайте спокій території будинку Живова, 26 та надал Бесага, припиніть нищити Тернопіль. Один з жителів будинку на Живова, 26, Степан Кулеба, розповідає, чому вийшли на акцію.
Ми, мешканці будинку, протестуємо проти забудови перед нашим будинком вирубки зеленої зони, яка відгороджує наш будинок від заправки. По суті, прибудинкової території, як такої, у нас теж не є багато, і ця діляночка, як вважається, прибудинковою територією, ми її так вважали. Її можна зробити краще як сквер, зробити легенями міст нашого мікрорайону, а не забудовувати там, віддавати безоплатно людям під гаражі, які потім будуть забудовувати там будь-які торгові точки ставити. До акції долучився тернополянин Сергій Цвик. Живу у цьому будинку по вулиці Живова, 26, з 1988 року. Разом з батьками ми насаджували оці кущі, дерева, які зараз вже виросли і роблять такий бар'єр між нашим будинком і вулицею Живова та автозаправною станцією. Тому вважаємо, що цей невеличкий зелений куточок просто ганебно міська влада з порушенням процедури прийняття рішення хоче у нас відібрати. Ми цього не допустимо і будемо приймати, скажімо, якщо це рішення не відмінять, більш радикальні дії. Сьогодні це наша перша акція. Рішення про надання в безоплатне користування 12 ділянок на вулиці Живова, 26 прийняли на 35-й сесії 7-го скликання 6 червня цього року. За проголосували 34 депутати. Степан Кулеба виступив перед депутатами і попросив відмінити рішення. Я знаю, дивився, що одна, по-моєму, не скажу зараз, власниця цієї ділянки, як ми ділянки під гаражі, вже переоформляє землю під іншу цільове призначення. Повірте, я так раз сподіваюся, всі присутні тут можна гарантувати, що якщо це є зелена зона, там дерева, ніхто там нічого робити, що вона не переоформляє. Добре, то сьогодні ми подали заяву. Дуже добре, залишайте її, якось тут дамо. Добре, дякую. Також на сесії до депутатів звернулася жителька будинку на вулиці Слівенській, 11, Жанна Кійко. Жінка попросила розірвати міську раду договір оренди з підприємством «Тернопільбуд» щодо ділянки навпроти магазину «Прогрес» у Тернополі. Звертати Сергій Віталійович з проханням відмінити, розірвати договір оренди та заборонити підготовку проектної документації для ведення будівельних робіт для цієї ділянки. Не навіть і кадастровий номер, ми вже це все питання вивчали. Звертаємося до вас з проханням прислухатися до думки громади. Будь ласка, це для нас дуже важливо, тому що можливо в місті це лише так багато таких зелених зон. Я вам обіцяю, що ніякого будівництва не буде без погодження. Це обіцяю гарантую при всіх присутніх про засобах масової інформації. Нагадаю, 29 липня цього року мешканці будинків на вулицях, прилеглих до зеленої зони, між вулицями Слівенська, Монастирського та Малишка, вийшли на акцію протесту. Тоді один з організаторів акції, Олександр Філь, розповів нашим журналістам, що 60 сотих території, відведеної для скверу, хочуть забудувати. На наступний день генеральний директор товариства «Тернопільбуд» Василь Лило телефоном нам повідомив, що будівельна компанія 10 років сплачує за оренду цієї земельної ділянки і що до кінця 2019 року будівництва на цій території не планують. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. І на завершення про спорт. Переможцями першого дня відкритого командного чемпіонату України із велоспорту на шосе стали Даниїл Яковлев зі Львова у категорії «Молодші юнаки» і Віталій Кості із Миколаєва в категорії «Юнаки». Серед дівчат перше місце вибороли Віра Денисюк із Білої Церкви та Єлизавета Голот із Миколаєва, повідомила директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Стартували змагання сьогодні на Чернівецькому шосе поблизу села Мешковичі на Тернопільщині. Участь у них беруть 170 велосипедистів із 15 областей України, це 25 команд, повідомила співорганізатор заходу Наталія Фігурська. Як змагалися спортсмени, Світлана Лазорик бачила. На старті учасниці віком 13-16 років. Півсотні велосипедисток змагаються в індивідуальній груповій гонці на двох дистанціях. Молодші долають 30 кілометрів і старші – 45 кілометрів. Наталя Андріяшина з Хмельницького вперше на такому чемпіонаті, адже дівчина лише рік у велоспорті. Найважче це завершувати, тому що ти вже сили перестають покидати. А от в старті – це коли всі погнали, зразу погнати теж. На спусках треба пригинатись дорами ближче, тому що щоб вітер тебе менше дув. Тренер київської команди Сергій Пашковський каже, що сьогодні змагаються його 10 вихованців. Ці діти вже рік як у збірної міста
місяця вони вже їздять, готуються, тренуються. Тренуємось на велотреку, бо у нас в Києві нема можливості виїжджати на шосе. Дуже багато транспорту. Ми от сюди їздимо. Віра Денисюк з Білої Церкви фінішує першою. І я задоволена на всі 100%. Я думала, буде дуже важко. Так воно і сталося, але старалася і виграла. Я два рази чуть не впала, там дівчатка теж падали, але я була остання перед фінішем, але якось виїхала наперед і виграла. Об 11:45 стартують 120 юнаків віком 13-16 років на дистанціях 45 та 60 кілометрів. Змагалися вони до 14-ї години. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватимуть змагання три дні. Завтра перегони розпочнуться о 10-й годині, теж на Чернівецькому шосе поблизу села Мешковичі. Спортсмени змагатимуться в індивідуальних гонках. На час, розповіла співорганізатор заходу Наталія Фігурська. Це 25-ті велосипедні перегони пам'яті майстра спорту Володимира Філіпенка і 5-й відкритий командний чемпіонат України в індивідуальній груповій гонці, індивідуальній гонці на час і гонці критеріум в категоріях юнаки, дівчата, молодші юнаки і молодші дівчата, повідомила Наталія Фігурська. За її словами, Володимир Філіпенко – перший майстер спорту з велоспорту Тернопільщини. За час 30-річної роботи тренер підготував близько 20 майстрів велоспорту. Помер 25 років тому. Відтоді на його честь в Тернополі щороку проводять велосипедні змагання, каже Наталія Фігурська. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і затишних вихідних. Побачимось!